В мережах є інформація, що в українському театрі старовинні рамки вікон замінили пластиковими. Я хочу, щоб ви подивилися зараз на екрані, буде відео, побачимо, як ідуть ремонтні роботи. І з нами на зв'язку до нас зараз доєдналася Юлія Пивоварова, директорка художньої, керівник Одеського музично-драматичного театру імені Василька. І розкаже нам, чи дійсно так правдива інформація, яка в соцмережах. Пані Юлію, ми вас вітаємо. Вітаю. Багато одеситів розлючені тим, що в Одесі все більше з'являються пластикові вікна та двері на історичних будівлях. Як ви вважаєте, металопластикові вікна в історичній частині міста – це спотворення пам'яток, чи це сучасно, зручно та практично? Як зараз це відбувається в українському театрі? Це неприпустні речі, абсолютно. Цього не може бути на історичних пам'ятках. І, до речі, я хочу вам сказати, що мене дуже дивують панове урбаністи, які не в змозі відрізнити дерев'яні, фарбовані вікна від металопластикових. Якби в нас хтось спробував встановити пластикові вікна, я би перша кричала, що цього робити не можна. Це зроблені нормальні дерев'яні вікна. Щодо історичності попередніх вікон, мені теж дуже важко розуміти, про що вони говорять, тому що, по-перше, будівля українського театру, вона існує з 1903 року, відомо десь там як театр Сибірякова, який двічі горів, так, і був практично зруйнований, знищений. Після 25-го року, коли була створена українська держдрама, театрові була передана саме ця будівля, і у 30-му році театр переїхав до цього будинку. Тут багато немає чого автентичного, тому що навіть та мозаїка, музична підлога, яка знаходиться на вхідній групі з центрального входу, ну, говорити про якусь автентичність, ну, як на мене, неможливо взагалі. Після 30-го року дещо ремонтували під час румунської окупації, потім відбулася реставрація будівлі у 50-х роках, от з 52-го по 56-й рік відбувалася реставрація, були повністю замінені вікна, були замінені сходи до грецької зали, так звані мармурові, вони насправді зроблені з мармура, але все інше там мармуром, і вибачте, там його ніколи і насправді не було. Потім відбулася ще одна реставрація у 2000 році, і теж були заміни вікна. Бо це все робилося за проектами. Є таке розуміння, як знос дерева. Вибачте, за 10 років, коли я бачу на ці вікна, що вони просто згнили, там їх їсть грибок, ну, я не знаю, як, ну, дещо, можливо, можна і поновити, але це все радянські, скажімо так, новоділ, як це називається. Сьогодні зроблені за тими самими проектами хороші, якісні дерев'яні вікна з нормальними стеклопакетами. Розкажіть, будь ласка, як зараз йдуть ремонтні роботи? Скільки людей залучили до цієї роботи? Багато людей, і зараз я можу вам сказати, теж звернуся до шановних панів-урбаністів, зараз нас відбувається, якраз відійшла трошечки для інтерв'ю, нас відбувається нарада з технічним та авторським наглядом, тому що ну просто так ремонтувати пам'ятник архітектури не можна. Спочатку власник, тобто обласна рада, знаходить, кому вона доручає ці роботи. Це може бути управління майнових відносин, управління капітального будівництва. Вони замовляють проект, проект проходить експертизу, яку теж роблять фахівці. Потім за умовами цього проекту, зауваженнями експертів, проводиться тендер. І коли починаються роботи, звісно, приходить авторський нагляд та технічний нагляд. Це обов'язково. Зараз у нас є якраз йде нарада з цього приводу. Відбуваються ремонтні роботи у грецькій залі, відбувається вже практично завершений ремонт у репетиційній залі, відомий також нашим глядачам як сцена 38. Відбувається ремонт у гримерках, зараз ми взяли другий поверх, тому що там найскладніша історія з грим-цехом, там де у нас актори гримуються. Йде повним ходом, іде робота.
А скажіть, будь ласка, хто виділяє гроші і скільки грошей потратили вже? Щодо грошей, треба все ж таки звертатися до замовника. Це управління капітального будівництва. Я не володію цією інформацією. Зі мною це ніхто не узгоджує. Скільки грошей вони витрачають, це обласна рада та управління капітального будівництва. Вам краще звернутися за коментарем до них. Пані Юлі, а скільки буде закритий театр на ремонт? Сподіваюся, ми всі намагаємося, щоб театр був відкритий до 24 серпня. Чи плануєте відкрити театру якось, якимись концертами цікавими, якийсь гарний перформанс? Я думаю, що це буде і урочисте святкування 30-річчя Незалежності, і ми до 30-річчя Незалежності ми готуємо нову прем'єру театру за оповіданнями Марії Васильівни Матіус. Називається так робоча назва зараз вистави «Откровення Марії». Ставити її буде Олексій Гнатковський, це режисер та актор з театру Івано-Франківську. Можу вам сказати, що Марія Васильівна Матіос сама обирала собі режисера, тому що вона має на це право. Це, як на мене, сучасний класик української літератури, так само, як Ліна Костенко у поезії, на мою думку, Марія Васильівна Матіос у прозі. І ми домовилися, вона довіряє Олексію поставити її виставу. Я думаю, що це буде цікаво. Як зараз театр працює в пандемії? В пандемії ми працювали постійно. Спочатку ми в перший карантин ми працювали у Зумі. В другий карантин ті люди, хто був задіяний в новій постановці «Переречення танцювати», яку ми зіграли наприкінці травня, вони постійно репетували. Частково театр пішов на вимушений простой, а частково люди працювали весь цей час, і ми скористалися якраз умовами карантину для того, щоб поставити багато вистав. За минулий сезон це і «Вечеря в Сен-Лісі», і «Собаче серце», «Емігранти», «Демони», «Переречені танцювати», та «За один день до кінця світу». Мені здається, що це потужна робота, 6 вистав, незважаючи на складний період. Плюс у нас відбулися концерти нашого оркестру, це новорічні концерти, концерт класичної музики, концерт до Дня закоханих. Ми працюємо дуже-дуже плідно. Дуже вам дякую, пані Юлі, за те, що внесли ясність в цієї історії. Нагадую всім телеглядачам, на зв'язку була Юлія Пивоварова, директор, художній керівник Одеського музичного драматичного театру імені Василька. В мережах нагадую, що була інформація, що в українському театрі старовинні рами вікон замінили пластиковими. Пані Юлія сказала, що це неправда, і вікна замінили дерев'яними.